і метр за метром в Україні відновлюють дороги. Зокрема, розпочався ямковий ремонт траси Київ-Чоп. Вона була пошкоджена внаслідок ракетного удару. Про це інформує заступник керівника Офісу президента України Кирило Тимошенко. Ймовірно, незабаром проїзд цією ділянкою буде відновлено, каже Тимошенко. Напередодні «Укравтодор» розчистив 29 кілометрів траси Київ-Чоп. Її рашистські загарбники перетворили на цвинтар знищеної техніки.